В Умані відбулось відкриття програми «Молодь змінить Україну» від фонду родини Богдана Гаврилишина. 19 і 20 квітня відбувся перший тематичний навчальний модуль «Місцевий розвиток. Співпраця. Влада. Громада. Бізнес». Олександра Кудрицька також є випускницею цієї програми, а нині вона координатор по Умані. Розповідає, що участь у програмі «Молодь змінить Україну» допомагає учасникам реалізувати їхні проекти. Це програма «Молодь змінить Україну». Вона складається з кількох етапів. Є навчальні етапи, та є реалізація проєктів і є поїздка за кордон. Ідея програми в тому, щоб молоді люди, які мають якісь ідеї, хочуть щось змінювати, мали можливість навчитися, як вони це можуть реалізувати. Ми проводимо навчання з проєктного менеджменту, як пройти шлях від зародження ідеї до її, навіть від пошуку ідеї до її реалізації. Окрім того, важливим моментом є вивчення закордонного досвіду для того, щоб молоді люди мали можливість поїхати за кордон, подивитися, як певні процеси відбуваються там, відчути це все, прожити, і потім повертатися до себе додому і реалізовувати ці вже ідеї з більшим натхненням і з більшим кращим розумінням того, як вони бачать Україну майбутнє, що вони можуть зробити для цього, як себе знайти от в цій реалізації, сприянні цієї побудови, розбудови нашої держави. Проєкт відбувається в кілька етапів. Перший етап був в Києві. Наші учасники вже з'їздили в Київ. Зараз буде 3 місцеві навчальні модулі. Сьогодні відбувається одна з них, де ми говоримо про співпрацю з бізнесом, владою, громадою. Другий модуль буде про проєктний менеджмент. І третій буде стосуватися більше інформаційної співпраці, брендингу, про тому, як просувати свої ідеї. Після цього учасники будуть реалізовувати свої проєкти. І найкращі отримають змогу поїхати за кордон або в Німеччину, Польщу, Швецію, Швейцарію і ще кілька країн, залежно від ситуації, подивитися, як там буде, і потім надалі також працювати, і також можуть отримати можливість невеликого фінансування для своїх проєктів. Учасники програми «Молодь змінить Україну» під час першого навчального модуля поспілкувались із міським головою Умані Олександром Цибрієм. Дуже приємно, що організатори надали таку можливість молоді міста Умані приєднатися до реалізації даного проєкту. Я хочу вам повідомити, що ми працюємо над тим, щоб молодь могла самореалізуватися в нашому місті. Так ми розуміємо, що молодь – це майбутнє, не тільки місто Умані, а й України. Тому ми сприяємо цьому і створюємо всі можливості для того, щоб це відбулося так. Близько години молоді люди бомбардували міського голову запитаннями, цікавлячись різними сферами життєдіяльності міста та напрямками його розвитку. Хочу сказати, що в місті Умані є ще безліч проблем, які треба вирішувати. Я переконаний, що саме спільною такою нашою роботою ми можемо реалізувати всі ці питання і дійсно зробити так, щоб місто Умані було кращим містом в Україні. Саме коли є такий прямий діалог, піднімаються всі ці питання, і я переконаний, що тільки разом ми їх можемо вирішувати. Також на запитання молодих уманчан відповідали представники бізнесу та громадського середовища, зокрема депутат Уманської міської ради і директор ПП «Інтерес-центр» Анатолій Яценко і голова громадської організації «Родина героя» Оксана Слонська. Окрім того, під час старту програми «Молодь змінить Україну» в Умані учасники могли послухати та поспілкуватись із спікерами з Києва, які розповідали про громадський бюджет, механізми впливу громадськості на прийняття рішень та проектний менеджмент. Загалом програма «Молодь змінить Україну» фонду родини Богдана Гаврилишина працює 8 років. За цей час її випускниками стали близько 600 молодих українців, які на сьогодні працюють у Верховній Раді, міністерствах, державних установах різних рівнів. В міських радах і державних адміністраціях керують соціальними проектами, є громадськими активістами або розвивають власний бізнес. У 2019 році до програми приєднались 10 міст нашої країни, серед яких також і Умань.